Після того, як нова редакція закону про освіту вступить в дію, ректори кажуть, частині вишів доведеться або об'єднуватися, або ліквідовуватися. Ректор Острозької академії Ігор Пасічник називає таку градацію штучною. Як приклад наводить Гарвардський університет, в якому навчається 16 тисяч студентів. І це тоді, коли більшість університетів Сполучених Штатів має їх утричі більше. Однак про цей заклад знає увесь світ. На випадок, коли кількісний показник таки переважить, елітарність в академії знають, з ким будуть об'єднуватися – з Кременецькою гімназією. При цьому керівників вузів непокоїть зменшення наступного року кількості абітурієнтів. Кажуть, це призведе до закриття деяких спеціальностей. На нараді, яке проводило Міністерство освіти, було заявлено відкрито, що цього року ще зменшать державний набір і державні замовлення, причому називалося це такі, що на 50% може бути зменшене. В результаті природно, що будуть йти вступати абітурієнти там, де буде державне замовлення. Люди будуть йти і вибирати професію не за покликанням серця, а будуть вибирати професію там, де не треба платити кошти. Демографічна проблема, за прогнозами Міносвіти, існуватиме в Україні до 2015 року. Втім, вона турбує не всіх. Так, у гуманітарному університеті налаштовані оптимістично. Кажуть, спеціальності закривати не планують і вже нині розпочали боротьбу за абітурієнта. Проводимо профорієнтаційну роботу. Ми приймаємо участь у ярмарці професій. Ми працюємо із підшефними гімназіями, випускними класами, шкіл. Малої академії наук, де я почесний президент цієї Малої академії наук. Після нашого університету 92% випускників влаштовуються на роботу. А якщо б їхали всі по направленню, де ми направляємо, скажімо, школи області, особливо північних районів, то на 100%. Загалом Рада ректорів переконана, новий закон на часі, адже він розширює автономію вузів, чітко визначає їх типи, нівелює таке поняття як спеціаліст і вводить натомість магістр, тобто гармонізує освітянські закони держави з болонським процесом. Дійсно, необхідне упорядкування з професорами, з докторами наук і доктор філософії, це нові категорії вводяться, нові рубрикації. Ну, власне, це європейський досвід і маємо вже колись йти до цього. Також члени засідання розглянули підготовку вишів до зими. Ігор Пасічник розповів, що в академії та її гуртожитках зроблено автономну котельню. За попередніми підрахунками, це зекономило державні кошти у 10-ро, тому наступне засідання планують провести саме в Острозі. Директори зможуть ознайомитися з цим позитивним досвідом. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».